Ультиматум для британського прем'єра. Соратники по партії вимагають від Терези Мей точної дати її відставки. Інакше погрожують знайти спосіб позбутися її. Коли посада прем'єра Великої Британії стане вакантною? Із Лондона розповість Світлана Чернецька. Тереза Мей була певна, до грудня у неї імунітет. Адже минулого року заколот проти прем'єра провалився. Вона виграла вотум недовіри і залишилася на посаді. За усталеними нормами консервативної партії, рік її мали б не чіпати. Але прем'єром настільки невдоволені, що готові змінити правила, лиш би її позбутися. На превеликий жаль, у мене в руках лист від моїх колег по округу. Він адресований прем'єрові. У ньому вони повідомляють, що втратили довіру до прем'єр-міністра через ситуацію із Брекзитом і хочуть, щоб вона пішла з посади до виборів у Європарламент 23 травня. Сама прем'єр ігнорує усі випади. Обіцяє виселитися із офісу на Даунінг-стріт 10, щойно виведе країну з ЄС. Утім, чекати далі бунтівники не збираються. Тож Мей викликали на килим до парламентського комітету під назвою 1922. Він відповідає за вибори лідера партії. На зустрічі із соратниками прем'єр отримала ультиматум – назвати дату відставки. Хоча і так зрозуміло, це останні дні прем'єрської кар'єри Мей. Адже на початку червня депутати у четверте голосуватимуть за її угоду з Брекзиту. І, схоже, у четверте її провалять. Якщо парламент відхилить угоду з Брекзиту, то це означатиме, що ця угода мертва. І тоді доведеться вирішувати, що ж робити далі – виходити з ЄС без угоди чи скасовувати Брекзит і залишатися у Європі. Смерть угоди з Брекзиту означатиме і політичну смерть прем'єра. Адже, по суті, перекреслить 3 роки її роботи. Бо головним завданням Мей на посаді очільника уряду було вивести країну з ЄС. А вже наступного тижня в кар'єру прем'єра заб'ють ще один цвях. Адже консервативній партії прогнозують дуже погані результати на виборах до Європарламенту. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».